В Ефірі програми відзеркалення. Я Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Сьогодні говоритимемо про театр а саме про вистави, прем'єрні вистави у російському театрі. театру російської драми, точніше, імені Пушкіна. Ну я не буду сподіваюсь, мої гості мене вибачать, не вибачать, не називатиму повністю, тому що чесно скажу, просто не пам'ятаю. і Він звичний як театр російської драми імені Пушкіна. Так, от дві цікавих чудових вистави. Пропонує театр. Одна вже відбулася. Відбулася на великій сцені. Це три товариша саме за тим самим найвідомішим, мабуть, чи одним із найвідоміших творів Ремарка, який з шкільної програми, думаю, всі всі знають, і його поставив Олександр Середін, якого я радий вітати. Добрий добрий день, Олександр. Uh, і ще одна вистава, яка буквально завтра. А для тих, хто зранку дивитиметься нашу програму, то значить сьогодні у суботу, 14-го вийде на малій вже сцені театру Пушкіна, і ця програма за твором Федерико Гарсіо Лорка Єрма. А його режисерка, ще і художниця uh, Ольга Тарутя Прасолова. Ольга, я радий вас також Допонятно. вітати. Ольга, ну я з вашого дозволу з Олександра почну. Байде, добре, тому що вже, вже як я сказав, відбулася mm -hmm. ця вистава. Отже, три товариша. Ну я розумію, що це, це твір, дуже популярний, який багато ставили, ставлять. Я думаю, ставитиме. А чому все ж таки ви вирішили саме, саме зараз взятися за нього? Ну, мне кажется, что любое произведение, будь оно пьесы, будь оно прозой, так или иначе обладает чертами актуальности и в разное время актуально по-разному, либо не актуально вообще. Для меня «Три товарища» — это текст, который сегодня, в 2019 году, звучит свежо, звучит актуально, звучит интересно. Это текст, который способен разговаривать с моими современниками современным, понятным, универсальным языком. И как мне кажется, он очень театральный, потому что когда ты переносишься в пространство трех товарищей, ты обнаруживаешь вдруг очень такие театральные вещи. Это очень хорошие литературные диалоги, это прекрасная атмосфера, это темы, которые зрителю, в общем, понятны, и темы, о которых зритель готов с интересом разговаривать. Это тема дружбы, это тема любви, тема войны, тема послевоенного периода. Поэтому для меня «Три товарища» — это произведение, в котором сошлись все факторы для того, чтобы с ним поработать и поставить его на большой сцене. Ну вот вы сказали, что он затрагивает действительно темы, которые актуальны для современной Украины, в том числе, ну, там-то речь идет в том числе и о потерянном поколении. Я очень надеюсь, что не случится такого периода, не будет ни, ни рецессии, ни, ни всех прочих вот этих вот экономических бед. Но у нас, да, идет война, она уже идет а, шестой год, собственно говоря. Почему для вас именно оказался актуален именно в 2019 году, а не в 2015, 2016 и так далее? Мне кажется, для того, чтобы говорить о каких-то процессах, нужно иметь возможность их осмыслить и немножечко посмотреть на них в какой-то хотя бы более-менее отдаленной перспективе. И вот по прошествии времени мне показалось, что говорить о войне и о ее влиянии сегодня можно хоть сколько-нибудь осознанно, честно и как-то постараться сделать это не сверхэмоционально, а все-таки подойти к этому вопросу рациональнее. Поэтому мне кажется, в 2019 году тема войны все так же звучит, только люди, которые хотят о ней э, на театральных э, подмостках говорить, э, могут это делать чуть более, мне кажется, ну как-то э, правдивее, честнее, может быть э, более холодным рассудком. То есть в этом есть некоторая такая уже и исследовательская работа тоже. Поэтому мне кажется, в девятнадцатом как раз Самое время, да? Да, да, самое время. Немножко, может быть, отвлекаясь, но вот хочется очень вас спросить, по вашему мнению, а когда... А... рефлексируют, можно так сказать, художники, ну, как, как, правило, собственно говоря, это либо писатели, либо режиссеры, неважно, театральные или киношные, на какое-то вот действительно знаковое событие. А то, что мы переживаем знаковые времена, это действительно так. То есть в какой перспективе? Понятно, что произведения там о, не знаю, той же гражданской войне, национально вызвали, освободительной или Второй мировой и так далее, раздались и тогда, и во время войны. Но наиболее такие вот затрагивающие, да, душу, попадающие в цель, все-таки появились позднее. Вот Сколько должно пройти 5, 10, 15 лет, по вашему мнению? Не трудно сказать, сколько времени должно пройти. Я только знаю, что э, война однажды заканчивается, и к несчастью люди, э, которые э, вынуждены после нее существовать и жить, они, конечно, остаются с травмой, они, конечно, переживают этот опыт, и он, конечно, сказывается на них, на их жизни, на их мироощущении, мировосприятии, Поэтому э, сколько бы времени ни прошло, мне кажется... Люди начинают все больше разбираться не в том, что это было и как это было, а в том, как это повлияло на тебя. Потому что у Туримарка: несмотря на то, что, конечно, война определяющая события в жизни героев, все-таки на фоне послевоенного времени происходит любовь, дружба, там, переживания и так далее. Но все это, конечно, происходит в душах у людей, которые побывали на войне. И мы видим, что хоть война уже и прошла, но по-прежнему остается центральным персонажем. Есть, мне кажется, тема рефлексии, она, ну, в общем, на любой дистанции актуальна. И это, это произведение действительно не, не столько и не только о войне Ремарка, в отличие там, от «На Западном фронте без перемен» или «Триумфальная арка», которые, кстати, опять-таки были же написаны, насколько я помню, не по горячим следам, да? Угу. а тоже ретроспективно, будем так говорить. Ну, я думаю, что вообще у ремарка, как бы, если честно говорить, для меня, допустим, произведение на Западном фронте без перемен, я считаю, объективно его самым сильным ремарковским произведением. Но мне кажется, что оно не такое театральное. Поэтому, да, наверное, это произведение и считается его таким эпистолярным, большим и фундаментальным, потому что оно вбирает в себя сразу несколько тем. Это, в общем, понятно и очевидно, да. Обов'язково вернемся к, этому, к театральності, в тому числі проїздіння. Інтересно, мені на над тему поговорить. Пані Ольга, хочу mm -hmm. до вас тепер пройти, а ви взялися за, за Федерику Гарсія Лорку. Причому, mm -hmm. ну, може, я не правий, мені здається, це не найвідоміший його твір, будемо так mm -hmm, казати, так. принаймні для от широкого да, mm -hmm, читача. Mm -hmm. Чому саме він? А, ну, Так, через те, що не. Подобається Лорка, не, не зовсім, наприклад, дім Бернарди Альби, який частіше беруть, мені виявився взагалі, ну не відгукнувся. Мені ага. не було якось, ну, наче не було що там робити. Ну, тобто, жінки, ну так, да? жінки, які постійно страждають, там не, не дуже. Всі <світ> Він такий важкий дім. Там, там, наче якось треба. ну Я ще не зрозуміла, як поставити цю виставу, ну, цю його п'єсу, а Єрма. Більш зрозуміло і більш і якось цікавіше, тому що і тема складніша, і вона така дражлива, і така, якась до неї треба досить обережно підходити. А, і мені зда... і, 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 і чесно кажучи, я не знала, що цей твір маловідомий, <пока> поки я не прийшла я ставлю єрму всі хто це написав і що це за твір, і взагалі звідки він виявилося, що не так багато людей Знаєте. навіть да, угу. в творчих колах знають і не так багато постановок. Є а, фільм, а, я не пам'ятаю навіть хто його зняв, яка країна здається, Британія, і зараз в Британському театрі Янвік вийшла не так давно. Постановка, яка прозвучала досить гучно, і акторка, яка зіграла головну роль, отримала там найвищу нагороду театральну за цю премію за цю роль. І я читала про цю постановку, мені було ну, піддивитися, да, як, як вони це зробили. Mm -hmm. Вони просто осучаснили текст, переписали його. Ольга, я mm -hmm. вас попрошу розповісти трішечки про що саме mm -hmm. п'єса не, не ваша вистава, тому Але що ви як шокіст, режисерка так. може, <ріст> трішечки, а може mm -hmm. трішечки, а може навіть і не трішечки переіначити. Да, mm -hmm. Бо знов-таки на відміну від uh -huh. трьох товаришів, це mm -hmm. не так, така. відома. Так, маловідома. Він. І е, е, ситуація досить, е, е, ну, на жаль, е, така непроста не для деяких сучасних родин. Це коли в родині немає дітей і е, там. Навколо цієї теми, якби багато відбувається всіляких подій. Але тоді, коли писав Лорка, він ще й додав до цього тему, що жінка не зовсім людина і не має вибору. Тобто, якщо є ситуація, коли ну, неможливо розлучитися, неможливо там не знаю, вибрати іншого чоловіка або піти з родини, тобто це взагалі не варіант. І його твір більше був про це. А ми обрали для себе таку стежку знову ж таки, не говорити про. Про бездітних, про бездітні родини не коперсатися в цій проблемі, не, не запускати туди руки, бо мені здається, це якесь некоректно. Ми більше про те, як про можливі шляхи виходу із кризи, яка склалась в родині, тому що це і також там є: про відносини між чоловіком і жінкою, про їхні непрості стосунки, і хто як себе почуває в, в такій непростій ситуації. Ну і там, і вплив суспільства, і, і там ці всі поради, які ми чуємо, і всі ці, ну там, <сі> і, і сам Лорка дуже багато дає якихось таких несвідомо, не але він ніби дає якісь підказки, що можливо, як мож, можливо вийти з цієї ситуації. Ну може він, до речі, свій час і розраховував саме на це ну, ну, Можна так, так. і несвідомо дійсно. Mm -hmm. Хто знає, як там веде рукою письменника Угу. Mm -hmm. А ви знаєте, на мій знов таки погляд, це дуже цікава тема переосмислення режисерами творів п'єси та і таке mm -hmm. інше? Письменників? А ось ну ви сказали, що ви дещо її да, переосмислили? Mm -hmm. А щодо от трьох товаришів, я як ви наскільки ви всупереч піну ясно, що не всупереч замислу, звичайно, ви його доносите, але наскільки ви дозволили собі посперечатися? Може, не знаю з ремарком. Ну, в этот раз, в общем, те люди, которые были на моих постановках, знают, что меня обычно мало интересует мнение автора по поводу его произведения. И это заява такая. Да, и это правда. От произведения остается совсем немного, и больше там от себя тяны как раз моего понимания материала. Но в этот раз я шел за автором, и мне, правда, было интересно этим заниматься. Просто потому, что не любой автор интересный собеседник, и не любой автор требует от тебя, чтобы ты с ним разговаривал. Есть авторы, которые, в общем, предоставляют широкое поле для фантазии, для некоторого эксперимента или переосмысления. И там это уместно. С ремарком я как-то ощутил, что мне интереснее э, воплотить то, что было написано. Поэтому там минимум изменений, там есть э, замысел, он достаточно ну, понятен и очевиден. Но так или иначе, это первоисточник в первозданном виде, и те, кто любит ремарка, придут и, конечно, узнают любимого ремарка. Да? Від серця mm -hmm. у них так відійде, можна сказати, mm -hmm. да, не mm -hmm. треба mm -hmm. руку mm -hmm. тримати до да, тому, що знаєте, є такий стереотип дійсно для ну консервативний, будемо так казати. Mm -hmm. Що якщо це класика, то а а ще як то кажуть, знов таки стандартно вимірено часом, mm -hmm. перевірено часом, то не можна взагалі міняти жодної коми. Я пам'ятаю, наприклад, коли Ельде поставив біспридальницю, да mm -hmm. і зробив свій. «Жорстокий романс, жорстокий романс. Mm -hmm. То багато хто моя, наприклад, вчителька дуже класна людина, чудова людина, але вона вона нам чесно зізнавалася, казала, що вона не сприйняла цей фільм, тому що ну це це Островський, а тут, а тут таке. А що таке, як нам здається? Ну це не найбільше розчарування гірше, коли приходять і кажуть, а чому не як в кіно? Тоді ми вже хтось зняв кіно. і це а, а це для вас? Як? як ви відноситесь? Це страшно для вас чи ні, коли люди намагаються порівнювати? Е, ні, страшно те, що глядачі не завжди цікавляться особистістю режисера. Uh -huh. Тому що режисер пропускає через себе і навіть ну, от нам з Сашою дуже часто задають питання, а ваша постановка класична чи ні? І я думаю, що і Саша скаже, да, це класична постановка в моєму жанрі, в моєму розумінні класики, це класична постановка. І мене так само мене це питання збиває з пантелику. Ну, а так, я прочитала Лурку, поставила виставу, ну, його п'єсу. І звісно, що матеріал пройшов через мене, зустрівся з акторами, актори його через себе пропустили. Не можна, ну і як правило, у нас є така практика йти до театру, тобто, просто є будівля, і ми туди приходимо mm -hmm. дивитись вистави. І коли трапляється якась ну, не знаю, несподівана та, постановка для глядача, і вони ми ж прийшли, ніби. А чому нам це показують? Тобто мені треба, ну мені здається, що глядачам бажано би ознайомитись, тому що вже є фігура режисера, і вона це знаєте, як різниця між британським театром і українським. В британському театрі є традиція не у всього, але є там не притримуються. Слово драматурга головне. І як написав драматург, така і буде постановка. І режисер, там як клей він склеює mm -hmm. драматурга, акторів і, а, там, і художника. Навіть якщо форма переробляє, наприклад, сучасний Шекспір, скажімо так, так, так. Все, так, текст все одно близько, да, дуже да, до текст буде, і там можна не виконати жодного слова. Mm -hmm. То слава Богу, ми можемо дещо змінювати. Mm -hmm. У нас більше більш демократичні стосунки з текстом. Але в Єрмії, наприклад, я вперше мабуть в своїй практиці пішла з автором настільки, що довелося трагічно завершити долю головного, головного героя. Але ну, так написав автор. Мені захотілося, щоб мені в цьому було. Це найпростіше а. взяти і відмінити його смерті і там, зробити, щоб він жив далі. Ну, ну Що, що, що да. ж таке, може, глядачам це було. ХПН все одно там, я думаю, що є. Угу. Він немає, неможливо закінчити просто чорною чорнотою бо далі наче як <clears throat> А про що на що надіятись, на що сподіватися? Я так розумію, що от щодо властивості, до речі, ті вистави, які ви зараз випустили, mm. все ж таки не дуже властиві вам, да тому що ви, Ольга, все ж таки на великій сцені працювали зараз на малій. А ви навпаки, виставили для малий сцені, а зараз вийшли на велику. Чому от? Чому у вас це, це ваша мрія була вийти, все, ж таки, з великої вистави на велику сцену? Ну, надо сказать, що у мене є ще одна постановка на большой сцені, називається mm -hmm. нигилисты, поэтому це не перший мій досвід, но так чи інакше, я м, испытываю большую любовь к большим пространствам, и мне нравится работать на большой сцене. Поэтому для меня это был в общем, естественный этап. В этом нет никакой знаковости. Это запланированная постановка, она предполагалась на основной сцене театра. И, Но равно так же, как и на малой сцене, я как бы считаюсь в основном с тем, как бы мне хотелось это реализовать и как это должно выглядеть в финальном варианте, так и на большой сцене тоже. Просто есть разная специфика работы, но такого, что ты перед началом сезона готовишь себя к большой или к малой сцене, и в этом смысле ты как-то меняешь технологию, скорее нет. Это, в общем, такой рабочий процесс. Який с администрацией. У нас нет таких сюрпризов, что и до того, что... Моя постановка була чайка на камерній сцені. Потім я пішла на велику, і в мене були постійно розмови про те, щоб повернутися на камеру. У вас ну, чай... будинок був після Чайки, так? Так. Ага. Так, одразу після Чайки, був будь угу. будинок на великій на основній сцені угу. театру. Але мала камерна сцена, в неї інші, інші засоби спілкування з глядачем. І... Я, от, от саме ця вистава, вона лише для камерної сцени. Її не можна вноси на великий простір, бо там багато чого загубиться, mm -hmm. і так само, як деякі там Сашіні постановки, так само неможливо їх перенести на велику, тому що е втратиться якась ексклюзивність моменту бути тут і зараз mm -hmm. і відчувати це no, і бачити. Можна сказати, якась так, так, така так, да, так. Так, так. дуже камерна. <свят> так, так. Так. Тому що різний, різний <кхів> простір диктує вже свої якісь правила гри, тому. Але так ми обговорюємо разом наші плани на майбутнє región. і вже знаємо, хто з чим куди йде. У нас немає драк в коридорах і а, а не було, до речі, такого, що ви хотіли одну і ту ж п'єсу поставити чотири взагалі. Раз. Раз. Ми ходимо різними <корис> стежками, <корис і в нас немає такого, що ми за один матеріал вилися, ні. Як ви акторів підбираєте? Ви вже після того, як пройшли твір? Чи це в той момент приходить вам? Як підходите до цього? По-разному, але в основному від произведення, а не від лічності. Але буває по-разному. Просто надо розуміти, що. Любой материал, с которым ты работаешь, будет иметь собственное обаяние, собственную как бы, харизму, и поэтому люди, которые будут в этом материале находиться, желательно, чтобы они энергетически и по своим свойствам совпадали с этим произведением. Конечно, можно пойти от обратного, и тогда всем будет немножко некомфортно и добиться некоторой такой некомфортности на сцене, но гораздо проще работается и лучше получается, если те, кто исполняют роли, в общем, совпадают с теми персонажами, которых играют. І в цьому смислі правильні і ті от а не наоборот. <різький> <різький> ну хоча ні, я знала, що коли ми поговорили з директором Сергієм Антолічем Бучко про те, що буде ставитися Єрма. І я знала, що в наш театр прийшла нова актриса, і я знала, що буде грати лише вона. <різь> я не знаю, чому <різь> головна героїня. Головна героїня, <різь> Так, ми не були до того знайомі, ми жодного разу не працювали. Був була проба на четці. Я зрозуміла, що це якось близько і, мабуть, їй відгукнеться цей матеріал. І так і вийшло, що ми досить плідно попрацювали і розуміли одна одну. Тому... Але це по-різному, тобто залежить також від матеріалу. Не завжди ти знаєш хто кого буде грати, і е, якісь е, сюрпризи тільки вітаються. Бо підібрати ідеальний склад е, ну не завжди цікаво. Ну хочеться навпаки, от поставити людину в якісь такі, таке становище, щоб їй було незручно. Не і чому я граю цю роль, а не хтось хто більш на, на неї підходить. Ага, у вас такий підхід так, цікавий. Так. А буває таке, що під час вистав, коли вона вже декілька разів ну, вистоюється, якщо можна так угу. сказати, звичайно, в доброму розумінні цього слова, правильно можна так сказати. Ви розумієте, що ага, ось все-таки цей актор не зовсім підходить до цієї ролі, і краще його прибрати на, на іншу переставити роль чи взагалі іншого ввести. Буває таке. Я По відношенню до всіх своїх вистав і до підбору акторів, називаю це так. Я е, роблю якісь помилки і намагаюся їх виправити в наступній тому І так само з підбором акторів. Неможливо все одразу вгадати, і ти не знаєш, Актор це людина ну, і, і персонаж, от, до того, який розвивається. Таки, що не пішла роль uh -huh. да, якось, не лягла. Здається, що. Це вияв... ну, виявляється раніше. Тобто, якщо під час взагалі да, під час репетиції, uh -huh. якщо взагалі не пішла, і ми досить, ну, я не знаю, як у Олександр, я думаю, що я демократично ну, <сувачу> вибудовую демократичні стосунки на площадці. Якщо не йде і не подобається, і взагалі нічого не приносить роботи, актор може відмовитися від цього. Тут в цьому немає нічого катастрофічного, і ніхто не буде е, казати, ображатися, що... так, ображатися так. і більше я тебе ніколи не візьму. Ні, так не буває. Тому що е, ну, ми не, не універсальні солдати, да, і не можемо там дати з ну, деякі актори з ними просто немає якогось контакту. Uh -huh. і, Тут не тому, що там поганий, хороший, а просто не, не склалося. і все. А у вас бувають такі випадки? І, до речі, ви авторитарний режисер чи ні? Ну, з точки зрения робочого процесу, скоріше, ні. З точки зрения режисури, скоріше, да, Тому що в моїх спектаклях доля импровизации или відходу від от, э, того, що називається, mm -hmm. фінальний результат, недопустимо вообще. То есть, если спектакль хотя відходить немного в шаг від фінального того, чого я бачив на прем'єрі, Это просто не может такого быть недопустимо. А с точки зрения рабочего... И вы актеров потом, наверное, да. Ну, не то чтобы, но у нас, да, у нас построено потом репетиционный период таким образом, чтобы потом мы только играли то, что поставлено, а не то, что потом каким-то образом нам кажется происходит. Что касается, бывало ли у меня, чтобы я пожалел о выборе, такого не припоминаю. И, честно говоря, мне кажется, что... Оля права в том смысле, что если в репетиционном процессе вышло так, что человек не подходит, mm -hmm. проще поменять исполнителя. Но у меня такого опыта не было, и сейчас не могу даже вспомнить, чтобы я смотрел спектакль и жалел, и кто-то бы там не справился. Мне кажется, все играется блестяще, выполняется блестяще. Вообще э, я только mm -hmm. сижу и восхищаюсь своими артистами постоянно. Вот и все, чем я занимаюсь на своих спектаклях. Ясно. Ну, можно сказать, еще поверил в такие режиссерские... У фразі скажіть, будь ласка, от щодо і трьох трьох товаришів, і щодо єрми, і не mm. тільки. А ми вже казали, що є багато інших і, і вистав, і фільмів, і, і таке mm -hmm. інше. От буває у вас таке, що ви щось бачите і думаєте, що ось цю штучку я точно візьму. А чи то повністю скопіюю, чи то, наприклад, от, от mm -hmm. на ваш погляд, вона трішки не так, і ви, ви її переробляєте? Є таке у вас? Взагалі, не дивлюсь нічого до виходу вистави. В, якщо я знаю, що, ну, те, коли ми ставили чайку і є мільйон. Я думаю, ви ж дивилися з цього мільйона, хоча б тисяч сто. Жодної чайки не дивилася. Все, що мені пропонували подивитись, е, мені здається, що це є як свідоме позичання, так і несвідоме. Я mm -hmm. можу подивитися, а потім я подумаю, що я це сама придумала і <гаду> буду в цьому впевнена, що ну, це мені прийшло. Як... Ну, і, де носиться, <гаду> тут? Да, да. і я намагаюся зробити таке раніше, намагалася. Зараз я вже розумію, що я можу бути холодною до цього, я можу дивитися і просто не ніяк не реагувати. Тобто, тому що, якщо виникає ідея. Інший автор не переб'є твою ідею своїм баченням матеріалу. Uh -huh. І тому зараз, от, коли випускали єрму, вже десь на середині процесу я подивилась фільм і не знайшла для себе там якихось знахідок, або що я пошкодувала, що я роблю щось інакше. Ні, це був інший автор зі своїм матеріалом, і все якби не нічого позичати не хотілося. Uh -huh. Але. Це що стосовно того, що ти ставиш того матеріалу, який вже є. Але є багато режисерів і або, або фільмів, або якихось витворів мистецтва, що ти дивишся з заздрістю, що я, я ще так не вмію, що я до цього не доріс. А у вас, Олександре, є якісь запозичення? бувають? Ні, я коли бачу щось талантливе, я завжди з радостю признаю і восхищаюся, але я точно знаю, що я і та команда людей, яка зі мною придумають лучше, інтересніше і тому Ничего не заимствую, только все придумаем, стараемся делать это лучше всех. Слушайте, можно питание? а скажите, пожалуйста, автомобиль у вас у трех товарищей товарищах с видкой взялся? Ну это это наша гордость, мы его ждали и прибытие его, он ехал к нам из за границы, это приобретенный так... автомобиль, да. Mm -hmm. то есть это вот веломобиль, который используют в основном для там, в парках, в парковых зонах катаются на нем, или там, если у кого большая, большой mm -hmm. дом, может быть по дому кто-то ездит на нем по поместью, mm -hmm. да, по поместью но это mm -hmm. полноценная такая вот конструкция, которую мы покупали, она к нам прибыла из я, кстати, знаете, не могу не сказать, а сдержаться я когда смотрел, как лавируют актеры, всегда дыхание немножко заставил, думал, елки, ну тут же Фух, слава богу, проехали. Ну молодцы, ну нифига себе, yeah. как они так долго да, тренировались. Но это правда, тренировались... Нет, это не... сложно, серьезно. без Это очень сложно, тогда. и сложно не только для актеров, но еще и для монтировщиков, которые должны выставлять декорации буквально до сантиметра точно и правильно, потому что mm -hmm. расстояние, которое остается между колесом и конструкцией, часто бывает 10-5 сантиметров, поэтому малейшие сдвиги, они просто недопустимы. Это требует сноровки, это требует э, ловкости, и у нас есть уже отличившиеся водители, которые на репетициях успели стукнуться в декорацию, как это и полагается, да. Но в основном те, кто ездят за рулем, уже как-то наловчились и делают это действительно лихо и быстро, достаточно быстро. У вас, стал быть, не современник московский вдохновил на автомобиль? Нет, конечно. Которых... Для меня было изначально понятно, что Карл это боевой товарищ, и, соответственно, на сцене должно быть что-то, что будет двигаться, создавать mm -hmm. движение, что я могу и, и не фальшивое, условное. Абсолютно точнее, нет. Да? Хотя mm -hmm. можно было бы решить с помощью, условно говоря, там этюдного метода, да, то есть да. изобразить руль, изобразить шины, изобразить стулья, но это было изначально для меня неприемлемо. Я подыскивал, что может быть, если не настоящее авто, то что может быть аналогом такого автомобиля, и поэтому вот так появился наш Карл. Mm -hmm. Напоследок, у нас 2 міни буквально mm -hmm. остається. Хочу спросити, я, я просто железобетонно уверен, що у любого творческого человека, коли він какую-то роботу заканчивает, вже живе нова робота. Є плани на ближайше будущее? Mm -hmm. <laughs> <реш> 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 ні, поки не вийде прем'єра, ні. Ну, в мене ще е, є два дні на те, щоб видихнути і сказати, що прем'єра склалася. Mm -hmm. Поки я не можу думати взагалі. Прошу. Є е, е, думки, але заглибитися в них повністю не. еще не можем. Ну, полностью случайно, у вас действующие премьеры не вышло. Но у вас, я точно знаю, есть задумки, да? Да, у меня миллион задумок, но в театре, в эти, Конкретно. То, знаете, как? только объявишь, что буду делать, не, не, вот не это б... обязательно не случится. Я думаю, что э, в этом сезоне еще очень много интересного будет. Uh -huh. э, у меня есть тоже uh -huh. перечень произведений, с которыми интересно работать. Но тут важный момент, что после премьеры нужно хотя бы несколько дней э, прислушаться к себе и самое главное, к окружающему миру услышать Uh, «Какое сейчас время? Что сейчас mm -hmm. происходит? Как живут мои современники?» Чтобы тот материал, за который ты берешься, максимально точно резонировал. Поэтому вот как раз сейчас такой период, несколько дней для того, чтобы оглядеться вокруг себя. Спасибо огромное. Дуже вдячний вам за сьогоднішню бесіду. Нагадаю, що говорили з режисером театра Іваном Пушкіним, Ольгою Тарутою Прасоловою та Луисандром Середіним про прем'єри, які… Вони зробили це три товариші, які, які вже йде, і єрма, яка ось в суботу вийде. Перша вистава. Я вам від душі бажаю класної вдалої прем'єри. Ну і звичайно, повний зал. Глядачів. Дякую, що дивились. Нас всього найкращого. і Бережіть себе.